У Ковалівці Коломийського району живе чоловік, в руках якого не потрібні на перший погляд речі стають творами мистецтва. Нитки, солома, залишки будівельних матеріалів, пластик – усе це Микола Котлярчук використовує для листівок та картин. Його творчість не залишилася поза увагою поціновувачів мистецтва. Днями вже четверта персональна виставка митця відкрилася у музеї писанкового розпису. «Не кидай усе в піч, зроби з того річ». Із таким гаслом живе художник, композитор та пісняр Микола Котлярчук. Тож над назвою персональної виставки він довго не думав. Всі його роботи створено із речей, які інші викидають у сміття. «Використано все. Що використано? Горіх, солома, трачка, пінопласт, одяг старий. Цемент, відходи шпакльовки. Експонатами на розсуд публіки представлено живопис та листівки. Автор сподівається, що його роботи стануть добрим прикладом для наслідування. Діти пана Миколи також виросли творчими людьми, і захоплення батька такою надзвичайною творчістю цінують і поважають. Роботи дуже цікаві, тому і сам наш батько також цікавий по своїй натурі. Не завжди можна знайти з ним спільну мову, але це його нетрадиційність у поглядах на життя, нетрадиційність у поглядах взагалі на все, що оточує, то допомагає нам чомусь задуматися над тим, як ми працюємо, що ми робимо, і на фоні тата вже оцінити свої роботи. На досягнутому художник зупинятися не планує, адже вдома ще чимало матеріалу для нових робіт.